Ініціаторкою благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України була 9-річна волонтерка Аріна Жаркова, розповідає її мати Наталія. Це почалося з того, дівчатка почали, перша продажа в них була, це вони нарвали вишень в дворі і пішли продавати. Артем хлопчик, він продавав резиночки. І якось потім вони вже всі об'єдналися, побачивши ще ролик про дівчинку, яка грала в шашки. Вони так захопилися, що чим ми гірші, ми також хочемо допомогти хлопцям. І так пішла ця ідея. Ми одразу підтримали всі, і батьки, і мешканці будинку, і друзі. І так от наша ярмарка процвітає. Асортимент продажу на ярмарку постійно збільшується, каже Наталія. Починалося все з браслетиків з резиночок. Їх там було буквально там штучок 10. Потім ми вже долучились, почали щось випікати, почали виплітати з бісеру. В общем, діти плетуть, а ми печемо. Ми дуже дякуємо блогерам міста Хмельницького, всім кондитерам, кафе, ресторанам і нашій поліції за те, що вони нам всі допомагають. Ми дуже вдячні і просимо всіх долучатись до нас. Є різні солодощі. Тут є по 30, по 20, по 10. Тут є різні. Прекрасне місто. Є від 80 гривень до 200. Є ось такі ще приколочки. Тут є від 50 до 150 гривень. Є ще такі кексики, вони стоять 15 гривень. Є ось такі от. Зефір, він стоїть 10 гривень. 10-річна волонтерка Анастасія говорить, наразі зібрана сума у розмірі 17,5 тисяч гривень. Їхня ціль – 100 тисяч гривень. Захотілося просто допомогти нашим захисникам ЗСУ. І мені Аріна, це головна дівчинка, яка це все придумала, дзвонить і говорить, давай будемо продавати. І ми зробимо на цьому багато грошей для наших захисників і передамо їх. Хмельничанин Віктор придбав смаколики. Каже, подобається така ініціатива дітей у зборі грошей. Діти стараються, діти роблять для себе, для України, для цього. Так що це тільки плюс і дуже сильно підтримує. Хмельничанка Надія говорить, не могла пройти повз, аби щось не придбати у дітей. Є така внучечка, в мене її 7 років. Я собі, вона собі тако прицепить тут, і їй гарно. Та хіба важливо, що це от головне, що дітям на початок, хай вони там працюють, щоб вони були зацікавлені в цьому. Та я так дивлюся наших дітей, боже, дивіться, які вони гарні наші, а хлопці наші які гарні, боже, а українці які наші гарні, та ми переможемо всіх. Усі деталі ярмарку та звітність у себе на фейсбук-сторінці викладає мати однієї із волонтерок Наталія Жаркова. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.